Чоловіки, які у будинку на вулиці Дружби 9 зводять огорожу, прийшли на роботу вранці. Вони вже огородили майже всю заплановану ділянку і залишилось лише кілька метрів. Копаючи землю під фундамент огорожі, натрапили на кістки, набої та снаряд. Копали землю, копаємо, даємося кості, копаємо далі, патрони, копаємо далі, бомба. Ну, в принципі, все, викопали бомбу, подзвонили на 02, на 102. Для мешканців будинку така небезпечна знахідка стала несподіванкою. Новина про снаряд під будинком поширилась швидко. Люди припускають, що залишився він з часів Другої світової війни. І кажуть, в безпеці себе зараз не почувають. Зранку вийшов собаку, як завжди гуляти, все нормально було. Йшов сюдою, стоїть міліціонер, говорить, що тут не можна. Я в нього запитався, чому. Ну, і така інформація до мене поступила. Скажімо так, він пояснив, що знайшли бомбу і не можна сюди ходити зараз. Можете зрозуміти, поблизу житловий будинок, житловий масив, парк, людей багато. Звичайно, страшно, скажімо так. Тернопільські рятувальники про вибухонебезпечний предмет на вулиці Дружби знають. На його знешкодження мають 3 дні. Сьогодні цього робити не будуть. Снаряд залишиться біля будинку під пильним наглядом правоохоронців. Група піротехніків сьогодні працювала на розмінуванні у селі Застіно Теребовлянського району. Вже завтра знешкодять снаряд і у Тернополі.